Лютий 2022 року – четвертий день повномасштабної війни Росії проти України. Американський актор та режисер, володар двох Оскарів Шон Пен публікує у соцмережах це фото. Він пішки з валізою переходить українсько-польський кордон, щоб уже за кілька місяців повернутися в Україну на зйомки. Майже рік по тому Шон Пен на Берліналі з фільмом, який він зняв в Україні. Суперсила не змагається за нагороди фестивалю, втім увага до фільму величезна, адже його співрежисером стало саме життя. Тоді, у лютому 2022-го, Шон Пен опинився в Україні по роботі. Разом із колегою Аароном Кауфманом зірковий актор приїхав в Україну, про яку майже нічого не знав, знімати фільм про Володимира Зеленського. Таку собі голівудську історію успіху. Спочатку ми планували зняти фільм про шоумена, коміка, який став президентом. Ми приїхали в Київ 23 лютого, поговорили з Зеленським і домовилися зустрітися наступного дня, вже з камерою. Посеред ночі почався ракетний обстріл. Цей день повністю змінив життя України і плани творчої групи. Влітку Шон Пен з командою повернулися до Києва знімати фільм про мужність, стійкість та дух, про суперсилу українського народу. Якось так сталося, що свого часу у Ліверпулі з'явилися Бітлз і достукалися до серця світу. А тепер це роблять українські обійми та мужність. Я вважаю, що українці – це нові Бітлз світу, і ми повинні просто далі слухати їх музику, допоки вони не здобудуть свою перемогу і не підуть їсти борщ. Суперсила по формі схожа на великий документальний репортаж по змісту. Це 2 години зізнання в любові до України. Команда знімала в Києві, на передовій у Донецькій області, у таборі для біженців у сусідній Польщі. Фільм побудований на розмовах Шона Пена з жителями України, військовими, які захищають, волонтерами та політиками, серед яких і президент Зеленський. Коли ми бачили президента вперше, за день до російського нападу, глава держави був одягнений у належний костюм, приймав нас у офісі. Під час нашої наступної зустрічі він був у камуфляжі, а його країна перебувала у стані війни. І було відчуття, цей момент є у фільмі, що він перевтілився. Він не знав, що це станеться, але він наче народився для цього моменту. За цей рік Шон Пен став одним із найвідоміших промоутерів України за кордоном. Як у фільмі, так і у всіх публічних виступах. Він просить світ про допомогу. Найбільш значимою гуманітарною відповіддю світу на війну мають стати поставки ракет великої дальності країні, яка переживає вторгнення, яка має мрії та очікування, показані у нашому фільмі. Після прем'єри на Берліналі публіка аплодувала стоячи. Утім, перший фільм побачив його головний герой. За тиждень до фестивалю Шон Пен показав суперсилу Володимиру Зеленському. І йому, схоже, сподобалося. Сьогодні Україна – фортеця вільного світу. Фортеця, яка вистояла вже майже рік. Фортеця, яка захищає себе, Європу і світ. Фортеця, яка не може впасти. Фортеця, яка обов'язково вистоїть і переможе. Я знаю і вірю, що ви всі в цьому переконаєтеся, побачивши нашу суперсилу. Суперсилу України. Слава Україні! Наразі творча група веде переговори про вихід фільму у прокат, щоб суперсилу побачили якомога більше людей у світі. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.